Врятував життя сотні побратимів. Загиблий кіборг Валерій Краснян з позивним «Барс» воював із 2014 року. Завжди йшов першим у бій. У березні 2024 року його посмертно засудили до 7 років позбавлення волі. За що такий вирок? Далі у сюжеті. У 2014 році Валерій Краснян поїхав з Майдану на Схід. Записався добровольцем у батальйон «Айдар». Захищав Донецький аеропорт та вивозив поранених з Іловайська. Згодом «Барс» став командиром українського добровольчого батальйону. Вони знайшли в 2020 році, вони знайшли пістолет. Знайшла людина, яка була явним його ворогом, скажімо так, яка... Це теж учасник бойових дій, який є і в соцмережах, він багато чого, і так, от, якби між їхнім середовищем, тобто у них був явний конфлікт. І він випадково йшов по валі Кузьміна і зашпортився саме об цей пістолет. Він його там кудись приніс, вони там робили балістичну експертизу, і виявилося, що... Так, як вони написали, що це саме та зброя, вони її приписали до справи. Причому, якщо це було в 20-му році, а навіть слухання вже без Валєри, вже тривало рік. Тобто вони його не витягували, цей аргумент, вони його вже прямо в останній, передостаннє засідання, вони його, повна маячня. Валєрина позиція була... Якщо я винний, доведіть, а не фальсифікуйте для того, щоб як мінімум тримати мене на гачку, так як це було, тому що справа триває вже 8 років. Вона закінчилася зараз 3 березня. Військовослужбовець у 2015 році очолив Центр допомоги учасникам АТО. Він був таким командиром. Не тим, що каже, ви вперед, а я за вами. А він завжди йшов. Він йшов, перевіряв. Якщо, наприклад, навіть якийсь там вихід розвідкою, щоб потім хлопці вже трошки було безпечніше, щоб впевнитись, що це ризиковано, але щоб убезпечити їх. Тобто це теж всі говорять, якби. Його рота, якби, і потім вже ці хлопці з нашої ТРО, якби, вони всі вдячні йому, як мінімум. У 2020 році Валерій Краснян виїхав з родиною за кордон, а на початку повномасштабного вторгнення повернувся і вступив до лав ЗСУ. Або... Там дитина, якщо захворіла, це ж повинно бути якесь безкоштовне лікування. І надзвичайно багато хлопців дзвонили за навчання в вузах, якщо старші діти, наприклад, що там вимагали хабарі, були проблеми. Тобто він вирішував всі ці проблеми. У листопаді 2022-го на Харківщині під час виконання бойового завдання «Барс» підірвався на міні. Ми вже лягли якраз, це десь він так Валерій дзвонив, 9-та година, грубо кажучи. Ми вже лягли з дітьми. Я навіть не подивилася на номер, якийсь незнайомий, тобто незаписаний номер. А він якби часто змінював номери. Бувало, то там телефон пошкодився разом з карточкою, то там ще щось. І я була впевнена, що це він. Але це був його побратим, і він сказав, Валера, 200. Дружина Валерія пригадує, за кілька днів до смерті чоловіка надіслала йому відео. Я не дуже, під час війни я не дуже там відправляла якісь відео, такі, щодня я відправляла з дітьми, але такі якісь від себе, то, я йому говорила це по телефону. Все, що це, я не відправляла. Це мені так захотілося відправити. Я зняла відео, де йому сказала, як я його сильно кохаю. І це було буквально за день. І він нам зняв теж відео. Це теж за день, буквально, може, за два. Він нам зняв відео, де у них уже випав сніжок там.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі4.